Які емоції у вас залишились після матчу? Емоції, понятно, позитивні. Ми в очередной раз виграли. Продовжуємо безпроигрышну серію. Ну, хороші емоції, тільки позитивні, від перемоги. Які якості є у вашої команди, що ви досі тримаєте планку та перемагаєте постійно? Гра за грою. Хороший колектив, мастеровитые футболисты. Вот, но это, наверное, основная причина. Все хорошие футболисты у нас. Выходим на каждую игру, как на последнюю, и выигрываем. Дякую. Все? Да.